Не спить і постійно п'є заспокійливі препарати. Жінка, яка стала жертвою двох братів-близнюків у Рівному на Щасливому, вперше дала інтерв'ю. Нагадаємо, тиждень тому двоє підлітків напали з ножем на випадкову перехожу. Рівнянка отримала 4 ножових поранення, її госпіталізували у лікарню. Братів не затримували, один з них під домашнім арештом, а інший проходить у справі як свідок. Дана подія набула неабиякого резонансу у місті. Відео злочину шокувало усіх. Жертва нападу вирішила розповісти про пережите, вимагає суворого покарання для малолітніх злочинців. Я розумію, що це діти, але, тим не менше, я вже боюся цих дітей. Я вже на вулиці бачу молодого, тощого чоловіка, мені вже страшно. Мене вже починає трясти, і я стараюсь куди-то йти в інше місце. Цю жінку звати Ольга Пічугіна. Нещодавно вона стала жертвою жорстокого нападу двох підлітків. Ця подія сталася 31 серпня зранку на Щасливому, коли пані Ольга завела дитину у садок. Каже, дочка в той момент не хотіла її відпускати, як ніби відчувала загрозу. Ребенок дуже скандалив, як будто би чувствовав, не хотіла вона залишатися, вона мене не відпускала. Вона кричала, просила, мама, не уходи, останься зі мною. Вот. Ну, вроде более-менее мы ее успокоили, она пошла в садочек, я уже обратно шла. Как раз в тот момент я звонила воспитателю, чтобы узнать, как она себя чувствует, ну, или не нужно ее забрать. Ну, воспитатель сказал, что все хорошо, что ребенок успокоился. І от я вже закінчила розмови, і все це відбувалося. Далі неповнолітні брати-близнюки здійснили задумане. На камерах відеоспостереження видно, як один з братів напав на жінку та 4 рази вдарив її ножем у спину. Після чого була швидка, а далі хірургічне відділення обласної лікарні. Пацієнтці проведено хірургічну обробку ран, встановлено непроникаючий характер цього поранення, а також проведено зупинку кровотечі. Скоріше за все, пацієнтку врятувала товщина курточки, в якій вона була. Поліція знайшла нападників одразу, адже вони, виявляється, живуть з жертвою в одному під'їзді. Тоді одна з версій поліції була наступною. Про те, що вони дивились заборонені фільми, де присутня жорстокість, і хотіли щось такого виду випробувати самі. Вони не пояснювали, відносно кого вони це хотіли вчинити, але те, що вони хотіли це випробувати, це факт. Ольга Пічугіна каже, що за 2,5 роки, в які вона живе в даному будинку, хлопців не бачила ні разу. Але одразу після інциденту до неї прибігла мама та бабуся підлітків. Вони приходили ко мені в той же день, просили прощення. І мама просила прощення, і бабушка просила прощення, і плакали, но як на мене, я не увиділася, не увиділа в очах, ну, той жалості, от як обычно люди испытывают в таких ситуаціях. Скоріше всього, це був шок. Поки батьки плакали, хлопчині, який напав на пані Ольгу, обрали міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Відповідно до ухвали суду, підозрюваний перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом із електронним засобом контролю. Досудове розслідування, у рамках якого призначений ряд експертиз, триває. Постраждала незадоволена таким ходом подій. Каже, покарання має бути суворим, адже жертв може бути більше. Я не очікувала, що коли чоловіка можна вбити, чоловіку нічого за це не буде. Разве такое может быть? Тут люди друг другу, извиняюсь, руки ломают, да, их в тюрьму садят. А здесь я считаю, что это был замах на убийство, да, а не дома. Я домой боюсь приехать, а они дома. Також розповіла, що після даного випадку майже не спить уночі. Мне с обезболивающими больно. А без обезболивающих вообще никак. На ночь я пью постоянно успокоительное, потому что я заснуть не могу. Я за все это время вот просто вот так, чтобы с вечера и до утра я поспала только 2 ночи. Попереду на жінку чекає реабілітація. Також можлива ще одна операція, але це буде відомо не раніше, як через 2-3 місяці. Зараз же жінка хоче лише одного – справедливого покарання для своїх кривдників. Я хочу, щоб після мене такі люди більше не пострадали. Взагалі, щоб ніхто не страдав. Юрій Чорнобривець, Богдан Котнюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.